2,5 роки розслідування. Слідчі називають імена підозрюваних. Говорять про збитки, яких зазнала країна. Та доказів не показують. Будь-яких експертних висновків, пояснень експертів щодо того, що формула «Роттердам плюс» є економічно необґрунтованою та некоректною, вони відсутні в матеріалах справи. Але коли не можна навіть довести цей факт, то як можна враховувати якісь збитки? Ба більше, прокурори замовили кілька експертиз, але результати показують не всі. Існує ще три висновки Київського інституту судових експертиз, які прокурор з якихось підстав, а нам зрозуміло, з яких не надав суд, для того, щоб суд мав безпосередньо їх дослідити. Витребувати документи, яких слідство не показує, адвокати просять суддю. В інтернеті є інформація про наявність 2 експертиз. Взагалі ця інформація не перевірена в інтернеті, куди вона з'явилася, як вона з'явилася. Ухилятись від відповіді довго прокурор не зміг. Та у вас питають, ви можете підтвердити, що є експертиза чи ні? Так, да, вони є. Якщо ви це питаєте, каже, не перевірено. Чи є ці експертизи? Це матеріали провадження, вони є. Це засідання відбулося ще 9 жовтня, але відео адвокатка Ірина Одинець отримала тільки тепер. Припускає, надмірна секретність із результатами експертизи цілком може свідчити, що формула «Роттердам плюс» була законною і вигідною для України. Оскільки НАБУ та САП роздули величезну мильну бульбашку в пресі, в засобах масової інформації щодо цієї справи, це буде дуже загрожувати престижу та авторитети обох цих інстанцій – і НАБУ, і САП. Тому ми вважаємо, що вони приховують не тільки від нас, а й від суду такі документи. Чи законний Роттердам, НАБУ питало й експертів Інституту судових експертиз, Європейської асоціації «Єврокол», Торгівельно-промислової палати, Інституту економіки прогнозування Нацакадемії наук. В жодному з тих висновків, які було підготовлено фахівцями, не було підтверджено факт нанесення шкоди державі і не було зроблено висновку щодо того, що запровадження формули було зроблено на користь певних фінансово-промислових груп. Адвокати просили суд покликати на розмову про «Роттердам плюс» енергетичних експертів. Почули відмову. Мовляв, якщо суд першої інстанції не поцікавився думкою фахівців, то й в апеляційному теж не будуть. Енергетика не могла би забезпечити економіку і суспільне життя в країні. Така формула і таке вирішення дало збалансування інтересам галузі і інтересам споживачів. Колишній замміністра енергетики – один серед тих, хто готовий пояснити фахово і на цифрах, чому формула була рятівною для країни. Та поки замість експерта говорять прокурори, які перебирають докази.